Аматорський кліп студенти знімали для французького фестивалю «Кіноліп Делюкс», прем'єра якого відбулася в грудні 2017 року. За словами організатора, кліп викликав фурор в Франції. В Франції є така кіностудія «Гомонт», вона знімала такі фільми, як «1+1», вона знімала «Логіку Корачу», тобто це відома кіностудія, є найстарішою у Франції. І буквально два тижні тому в їхньому головному кінотеатрі було представлено два кліпи, серед яких і наш український. Автори кажуть, що основною ідеєю фільму є протистояння зла і зла. Ідею до цього кліпу ми підбирали за таким чином, так, це французи, ми маємо їх здивувати. І в нас такі крейзі ідеї були, що ми самі були в шоці. Їх було дуже багато, і в процесі того, як ми знімали цей кліп, вже вибудилась така історія, яку ми сьогодні покажемо. Головні ролі в кліпі виконували аматори, студенти, які ніколи не займалися акторською діяльністю. Руслан Гудзовський, один з акторів, каже, що до зйомів в кліпі його запросила одногрупниця. Думав спочатку, що буде дуже легко, а виявилося, що не так легко, як я думав. Були моменти, коли виходило щось ніби нормально, по словам Іллі і Тимура, але я то в голові думав, що я взагалі бездарний. Автори фільму кажуть, що в майбутньому планують і надалі знімати кліпи, а також соціальні ролики. Діана Коржук, Ігор Струк, ТРК «Карпати».